капітальних ремонтів, навіть різка гору. Федорал, тебе я дав тобі чи не дав? Чи в мене є? У мене є, в мене є. Ні, в мене є шторе, воно чекай, де воно зараз. У мене всі вони є, ми всі порозпечатали. Шукали, я ж поставив собі розрукував. Ну десь, ну. Ні, ні, встаньте, будь ласка, сюди, сюди. Ні, ні, то... Протягом... Ти ж по команду йду. Ні, ну просто мені тут... Ну, бачимо, як протягом останніх трьох років в Хмельницькому вже запровадили новий метод асфальтування ремонту доріг. Тобто асфальтування суцільним методом. Звісно, в принципі, дійсно це є кращий метод, ніж ямковий, але... Добре. Є деякі недоліки. Відомо нам, що цим асфальтуванням протягом останніх трьох років займалося комунальне підприємство БРЕД. Таше був 56. Це БРЕД займалося на проспекті Миру, але пройшов кілька рік, вже фактично ця дорога покрилася тріщинами. На ті ділянки дороги, які виконували, що був 56, це проспект, точніше ні, це Степана Бандери від проспекту Миру до вулиці Подільської, провели асфальтування, але є така проблема, що фактично всі ці рішитки зливових каналізацій, які знаходяться в правій полосі руху транспорту, вони їх не піднімали, занижені. Да. І це і фактично зараз, якщо поспостерігати, всі транспортні засоби, в тому числі маршрутні транспортні засоби, автобуси, фактично роблять маневри, об'їжджають ці рішитки. І свободи теж додав. Шевченка так, свободи те саме. І дійсно на це потрібно звернути увагу міської влади, тому що не знаю, чому до сих пір це не врахували. Отже, перше, що звертаємось до міського голови про те, щоб виправити дані недоліки асфальтування суцільним методом за рахунок підрядників виконаних робіт і провести роботу щодо контролю якості робіт управління міського комунального господарства міста Хмельницького. І ще один такий нюанс, також з тротуарами в місті Хмельницькому, це також є проблема. Та сама вулиця Степана Бандери від проспекту Миру до центру, до Вайсера. Якщо спуститись по правій стороні, теж там фактично люки, все торчить, там вже з коляскою, наприклад, вже ну, мама з коляскою не зможе пройти нормально. Те саме на вулиці Зарічанській, фактично обидві сторони теж неналежний стан цього, ніби дороги роблять, а от про пішоходів забирають. Все, да. Ну от тому є пропозиції, я це уточню теж, це ще звернення, тому що щодо вулиць Свободи. І скину. Є пропозиція тому підтримати таке звернення, щоб все ж таки міська влада... До Рибульської, те саме. Давайте тоді так. Відредагуєш, і в принципі воно так може йти. Тому що так, недоліки є, там занижено, там тріщини, так, воно те є. Ну, люби Боже правду. Тому ставлю на голосування. Хто за те? До кого звернення? До міського голови. Хто за те, щоб направити звернення щодо неякісного виконання ремонтів доріг на міського голову? Прошу голосувати. Хто за, прошу голосувати. Да, скажемо перелік і адреси. Проти, утримався, рішення прийнято. Дорошо, Едуард, дякуємо. Корнієнку Сергію надаємо слово, зараз скаже кілька слів щодо докторів. Я бачу, що всі тікають, тікають, тікають. Шановний голова, шановні члени громадської ради, прошу, кого є зараз, стати мені фото для посвідок членів громадської ради. Якщо у кого немає, то, будь ласка, з ким ви контактуєте, передайте теж ту інформацію. Щоб передали по можливості головам своїх комісій і наступному управлінню, щоб мені це передали, або вже в крайньому випадку на наступну громадську раду. В крайньому випадку ще хто може бути десь проходити в центрі, в мене там офіс, я можу вийти, да, забрати, або на електронну пошту. А який, нагадай? Офіс теж. Грушевського 45, це бивша РМБ-техніка. Грушевського і Будільська, де Октан зараз цей довго буде. Де Казимир Казимирович водільник ремонтує. Так. А то я просто по роботі не мав часу, а зараз якби, це питання треба, ну, як максимально швидко. Це на першому поверсі. Біля Казимир Казимировича Коричневий такий цікавий. Значить, це проголосували. Ну, біля, я вийду. По фотках почули, так? Хорошо, Сергій, подякую. На четвертій. По електронці ми той салат їм. Електрон. Вячеславович, дай я швидко зачитаю зараз все, що зараз.
Ну, час він немає. От інформація. Ну, що? Шановні члени, зараз тебе я чую. Значить, в нашому місті створений, давно готований, почався 76-го року, ну, це відводилося, все це производили. Десь 5 років було побудовано меморіал військове кладовище. Існувало воно довгі 40 років майже, а в ітогі, я приходив в таке забуття і випадок. А я особисто був цього голови, не голови, а директора комунального спеціального президентства, Бортника. У нього такі, знаєте, такі пустий очі. Я розумію так, що воно спеціально для того, щоб його просто закинути, забути про нього, тому що там треба кошти вкласти і немало. До того ж, порушуючи закон України, забудували церкву на тому всьому кладовищі. Будьте здорові, сійте далі, потрібно нужно. Який ви триватвати? Яка різниця? Якби побудували ресторан, порушення закону. Ага. Нема питань. Значить, шановний Олександр Сергійович, звернення саме, чекайте. Місті Хмельницький, Новоцький Хмельницький, доквічне пам'яті загиблим та померлим ветеран під час визволення нашого міста воїнам. У 65-му році було створено один з найкращих, українських немає, ніде такого. Україн меморіал військове кладовище. Але роки йдуть і навіть каміння втрачає свою величну красу і міць. Під час зустрічі членів громадської ради, ми з цим морозом були, приглашеним комітетом Хмельницької міської ради, ректором стосовно комунального реєстру Хмельницька ритуальна служба Бортником СС висловилось, що коштів для підтримки території та місць захоронення меморіалу не виділялося недостатньо. Тому просто виділити необхідні кошти СКП Хмельницька ритуальна служба для виконання наступних робіт на території меморіалу військового кладовища та місць посховань загиблих воїнів. Ну, я казав, що тут вишенько на тортик, значить, оце саме забудована церква. Є закон, є всі ці рішення, порушений закон, який там чітко регламентує, що значить, стаття 31 закону про поховання та похоронну справу України, який діє з 2013 року. Ви знаєте, що там забудували інші, ну інші центри, так. Да. Значить, там той закон ще не той на час не діяв. Не діяв. А з третього року будьте довольні, будьте сливливі. Значить, є посадовий злочин. Далі, значить, тут є питання таке, я Володимир казав, що, значить, що ставить нові хрести, так, значить, за рахунок коштів людей, які пишуть заяви на цього бортника особисто, значить, вони виготовляють нові металеві хрести, красять їх в чорний колір. Без всяких напличок, все, але ті могили, які родичі ще лишилися, вони приходять. І чому я так зміняв це питання? Тому що в Прибалтиці мені позвонили люди, яких, ну хлопці, яким я вчився, люди там живуть. І приїжджала жіночка в 2001 році на це кладовище, ну там якась родича жила похований, нас його, хто визволяв це місто, наш проскурів. Значить, і приїхав на цього року. Там, якщо не вірите мені, подивіться, що там твориться. Руйнація повна. І кажу, що я говорю з цим бортником, таке відчуття, людина, ну може на своєму місці, таке дивиться, щоб йому принести гроші, та й комунальна служба, яка копає цим все, підховання робить, підховання ці. А на самому ділі, нічого, кажу. І так комуністична символіка лишається, хоч я й говорила, скільки йому вже про ті червоні зірочки, по їх позвинімати всі їх з огорожі. Він сказав таке, що от я домовився, новачок домовився про це саме, про не закупівлю, а то, що було посадили дерева. На самому ділі, от з Серегом ми бачили, що там було посаджено 7 дубів, мій покійний тесть там ці дуби садив, ото де могили репресованих, там були, там, вони їх вже порізали. Побудували церкву. Значить, давайте. Значить, ви почули звернення, так? Значить, давайте ми його, я прошу, проголосувати і підтримати. Щоб церкву внесли, що? Так, да. Ні, церкву не почули звернення. Тому просимо виділити необхідні кошти з Хмельницької ритуальної служби для виконання необхідних робіт на території меморіалу військового кладовища та міст поховань заявлення. І крапка, так? А що там за церкву сказано?
Нічого не зробив. Якби побудували ресторан, можна писати. Церква. Ще давайте починайте церкві власти. Чи священики начинають. В другій частині цієї статті, про яку говорив Руслан Вячеславович, написано чорним по білому. Будівництво на діючих, закритих і будь-яких кладовищах заборонено. Так, категорично. Чорним по білому написано друга частина статті 35. Ще вона є. На 20 років. Ні, вона там не буде. Наступне питання. Звернено місцеволодію, що встановлення відео.